Загадка. Вони стоять під будинком, допоки його утеплюють, а потім різко зникають, коли роботи завершено. Мова йде про ліса. Ні, про фасадні ліса. Вони слугують тимчасовою конструкцією, яка забезпечує доступ до різних частин будівлі, дозволяючи майстрам безпечно виконувати свою роботу на висоті. Завдяки ним буде здійснюватись частково покрівельна робота, а також утеплення та декорація фасадів.